російську літературу на макулатуру. У хуських бібліотеках активно списують книги з пропагандистськими наративами. Ми в своїй роботі керуємося планом роботи і згідно указу Міністерства культури, ми списали минулого року, ми всю російську літературу списали і видалили із фонду. У моїй особисто бібліотеці було небагато, так як вона була відкрита в 2007 році, то в мене було 314, по-моєму, примірників. Ну, небагато. А так колеги то теж стараються і списують. За словами Віталії Орос, процес списання книг російською мовою, згідно рекомендацій Міністерства освіти і науки України, триває у всіх бібліотеках громади. У мене особисто воно не багато займало, бо в мене не много. А в кого багато, в кого літератури багато російської, так звичайно, що це досить така робота, бо то кожну книжку треба обробити, зробити акт на списання і відмітити в інвентарній книзі, і це займає певного часу. Але ми минулого літа працювали над тим і справилися. Замість російських книжок бібліотечні полиці планують наповнити якісною українською літературою. У нас школа навпроти Києва, у нас дуже багато учасників художньої самодіяльності. Ми всіх їх залучаємо і до читання, пропагуємо літературу, новинки, ознайомлюємо. Дітки в нас люблять, ходять, відвідують. У нас життя незалежно, незважаючи на те, який стан має наш будинок культури, але життя в ньому вирує на всі 100%. І самі читачі приносять до бібліотеки свої вже прочитані книги, що можуть комусь послугувати. Намагаємося, коли якесь є фінансування і за запити, даємо таку, щоб більше, тепер таку літературу би нам закуповували, яка користується на даний момент попитом. І українських авторів, і така по шкільній програмі, яку діткам треба. І багато в мене є таких дорослих користувачів, які теж цікавляться новинками. Писані книги віддають на макулатуру, а за ці гроші поповнюють книжковий фонд та купують необхідну канцелярію.